Привіт, друзі! В мене сьогодні інформація відносно відновлення міжнародних транспортних пасажирських перевезень від 17 червня. Як повідомляє один із керівників прикордонної служби України, що рух автобусів в міжнародному напрямку відновлений в повному режимі від 17 червня. Далі пряма мова. У нас була спільна нарада з Міністерством інфраструктури, з перевізниками автобусними щодо запровадження автобусного пасажирського сполучення в автомобільних пунктах пропусках. За результатами наради керівник Державної прикордонної служби прийняв рішення щодо пропуску автобусів в автомобільних пунктах пропуска, які займаються пасажирськими перевезеннями. І з вчорашнього дня вже автобусне сполучення може здійснюватись, але є нюанс, опять же, пропуск – це дві країни. Якщо одна країна пропускає, друга не пропускає, то пропуска не буде. І якщо Україна пропустить, а, наприклад, Угорщина не пропустить, то автобус розвернеться і поїде назад. Це теж треба враховувати і розуміти. Чи є дуже багато нюансів, щоб ви розуміли. Ми в своїй країні якби розбираємося, яким чином є нюанси. А якщо розбиратися, наприклад, з Польщею. В Польщу автобуси можуть в'їжджати з України, перевозити пасажирів, а транзитом не можуть проїжджати. Тобто, якщо транзитний автобус їде в Німеччину з України, то поляки його не пускають. Якщо їде Київ-Варшава чи там Львів-Краків автобус, то поляки пропускають такий автобус. І таких нюансів, які внутрішнє законодавство тих країн Євросоюзу там і не Євросоюзу, дуже багато. Юрій Лисюк не сильно впевнено відповідає на запитання, які ставить йому журналіст. Але що ми бачимо насправді? Керівник однієї із українських автостанцій надав інформацію відносно того, в якому зараз режимі їздять автобуси за кордон. На даний момент на міжнародному сполученні курсує 3 або 4 маршрути, які довозять пасажирів до кордону. Там вони переходять пішки через кордон і сідають в інші автобуси тої самої фірми, які розвозять їх по пунктах призначення. Водії автобусів міжнародного сполучення небагатослівні. Люди часто їздять на міжнародних? Не знаю, після карантину ми теж починаємо. А які найчастіше напрямки беруть? Польща. Тепер, друзі, ви все знаєте. Дуже, звичайно, прикро про те, що сайти, на яких продаються білети, не повідомляють про пересадку. І тепер ми, друзі, знаємо, звідки утворюються черги на пішому українсько-польському кордоні. Тобто, приїжджає декілька таких автобусів з усієї України і утворюються багатометрові черги на пішому переході. Далі, друзі, коли ви перетнете кордон, то ви ще можете чекати, доки цей автобус наповниться, тобто буде максимальна кількість людей, яка зараз дозволена для перевезення в пасажирських автобусах. Тобто ваша подорож в Польщу на роботу може займати тривалий час, якщо ви купуєте білет в перевізника, який має міжнародне транспортне сполучення, і їхатиме ніби без пересадок. Також, друзі, хотів би вам повідомити інформацію. Якщо ви, наприклад, бачили про те, що перевізники виставляють свої оголошення і мають прямі рейси з України до Польщі, то це є в деяких випадках правдою. Як це все відбувається? Перевізники просто шукають водія, який їде на звичайну будь-яку роботу, і так він перевозить людей в одну сторону. І така ж сама ситуація із поворотом до України. Шукають людину, яка буде повертатися в Україну, яка має права категорії Б, і таким чином транспортний засіб без проблем перетинає кордон і везе вас до безпосереднього місця приїзду, куди вам потрібно. Друзі, а чи стикалися ви вже з такою ситуацією, що купили прямий білет, а вас заставили пересідати на кордоні? Напишіть про це в коментарях. Також я і надалі слідкую за офіційними джерелами відносно відновлення уже повністю пасажирських транспортних міжнародних перевезень, і щоб ви вже могли без пересадок собі їздити, наприклад, до Польщі. А наразі у мене, друзі, все. Всім дякую за перегляд. Побачимось до наступного відео.